Долучаємо Наталію Гуменюк, начальницю об'єднаного координаційного прес-центру Сил оборони Півдня України. Пані Наталі, вітаємо вас. Слава Україні, вітаю вас. Пані Наталю, розкажіть, будь ласка, про поточну ситуацію в зоні вашої відповідальності. Яка вона, чи є зміни в лінії фронту і в діях ворога за сьогоднішній день? Критичних змін в лінії фронту немає. Для цього потрібно трошки більше часу. Ми продовжуємо роботу із закріплення на тих позиціях, які маємо на лівому березі, і розширення плацдармів. Але це дійсно робота, яка відбувається в надзвичайно критичних, можна зауважити, умовах, пов'язаних із впливом погоди, пов'язаних із впливом бойової діяльності ворога. Він, до речі, активізувався і цієї бойової доби застосував понад 10 штурмів в нашому напрямку. Успіху, як і раніше, не мав. Ну, що робити, любить наш ворог свої традиції, і ми їх продовжуємо підтримувати на цьому. Військову техніку не застосовував. Це були, знов-таки, піші штурми, піхотна робота і втрати на тому самому рівні. 70% від штурмової групи поверталися у вигляді санітарних втрат, або не поверталися зовсім. Це тільки втрати ворога. Наша ж робота в дуже складних умовах дійсно є з нашого боку також і поранені в тому числі. І для того, щоб припинити всілякі спекуляції, скажу, що логістика хоч і в дуже складних умовах, але забезпечується. І евакуація поранених також відбувається. Не так потужно і так швидко, як цього хотілося б, і як це потребує ситуація, але все ж таки намагаємось це організовувати. Навіть в умовах потужної бойової роботи ворожої артилерії і ворожих дронів. Вони, до речі, активізувалися надзвичайно, намагається ворог тримати інтенсивність застосування FPV-дронів від 30 до 70 за бойову добу. Це дуже потужно, дуже щільно, але наша протидія їм досить ефективна. Половину вдається нейтралізувати різним способом, від вогневого до радіоелектронної боротьби. Пані Наталя, про згадане розширення плацдарму на лівому березі Дніпра, про яке ви сказали, чи можете розповісти подробиці, якщо це дозволяє, звісно, безпекова ситуація, тому що ми все розуміємо, і напрямок яких це населених пунктів, і також, що нам з тактичної точки зору це означає, які дає можливості? Звісно, ми не будемо орієнтувати ворога, хай тримається в напруженні, а це напруження відчувається навіть в тому, що наші правоохоронні органи, що працюють з правого берега, на підставі тої інформації, яку отримують від лівобережної України, можуть зробити висновки, що ворог застосовує різного роду провокації, зокрема і так звані вуличні стріли на Олешківському напрямку, які були покликані створити ефект вуличних боїв. Вони намагалися обстрілювати і мирне населення, і так званий дружній вогонь собі дозволяють в умовах, коли немає злагодженості підрозділів. Це все створює додаткове напруження на населення в тимчасовій окупації, і ворог ставить собі це за мету. Додаткове ускладнення повсякденного життя цих людей, тому що створюються додаткові контрольно-пропускні пункти, блокпости, на яких посилюється перевірка документів. До речі, документи, вилучаючись для перевірки, негайно обмінюються на російське громадянство. Таким чином, окупанти готують електорат для майбутніх квазівиборів. Ага, от така ситуація. Дякуємо вам, пані Наталі, за те, що долучились, поінформували суспільство по ситуації на напрямку південному. Наталя Гуменюк, начальниця об'єднаного координаційного прес-центру Сил оборони Півдня.